Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 12 вересня в області хмарно, подекуди короткочасні дощі. У Черкасах буде до 24 градусів тепла в день та 19 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці похмуро, місцями дощитиме. Тут синоптики прогнозують до 25 градусів день, вночі ж стовпчики термометра опустяться до 18 з позначкою «плюс». Хмарний день очікується в Каневі та Золотоноші. Місцями дрібний дощ. Температура в день – 25 градусів, вночі – 18. На жителів Сміли та Чигирина очікує дощ з грозою. Тут буде до 25 градусів день та 18 вночі. А з вами була Анастасія Романча. Бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.